зараз ситуація, яка склалась на КП «Водгео», вона є критичною, тому що у нас можливість свердловини добувати воду, вона менше, ніж потребності споживачів. На жаль, що поливи, що два роки попередні, які були засушливі, вони зробили свою справу, і те, що відбувається зараз на свердловинах, воно недопустимо до того, щоб вони взагалі стали. Зараз ми почали з того, що трошечки на деякий час обмежили водопостачання в годинах, це з 6 ранку до 9, з 12 до 2, це буде водопостачання, та з 17.00 до 23.00. Це необхідність, тому що якщо в свердловинах буде мінусовий баланс, то взагалі місто все стане. А так як є можливість хоч поготинно подавати зараз воду, то ми вимушені для всіх мешканців зробити однаковий графік, але це тимчасово. Зараз вжиті всі заходи щодо усунення цієї проблеми. Взимку її взагалі вирішувати не можна. Навесні, на жаль, також умови були несприятливі для того, щоб реконструювати ці свердловини, але зараз і процедури по закупівлі матеріалів трошечки затримали нас, і деякі державні процедури, тому всі працюють щодо усунення цієї проблеми. Це ненадовго, ми розраховуємо, що це тиждень-два максимум, на який ми розраховуємо. Але ж я ж кажу, що є певні процедури такі, як закупівля, і все нас трошечки затримують. Я хочу звернутися до всіх мешканців міста Сміле. Всі були, скажімо так, попереджені. Ще навесні ми всі казали про поливи, на які розраховували, що люди все ж таки з розумінням будуть відноситися до багатоквартирних будинків, але, на жаль, немає такого поняття. Кожен виживає так, як може, і бачить лише свій бік. Тому я дуже прошу витримати такий невеличкий, скажімо, період, важкий для всіх, для смілян, стосовно водопостачання, але ми цю ситуацію виправимо. На даний час керівництво підприємства і керівництво міста займається вирішенням цього питання.